там показник зробили. Ну, прийшла міліція. Опричинська міліція. Да, дивимося, поліція чомусь оперативно приїхала. Ну, ми навіть не викликали. А чому ви приїхали, що сталося? Добрий день. Добрий день. Старший там повісти Санчо Михайло Михайлович. Прекрасно. Зафіксуєте злочин? Є у нас повідомлення на 102. Що, труби крадуть? Так. Да. Ну, так от. А хто позвонив? У нас 102 є лінії, зараз можу точно... Не, утечіть, будь ласка, хто дзвонив, бо ми не дзвонили. Ми ще не встигли. Да, от тут труби, злодіянство таке, ми не знаємо. Хто? Ми прийшли. Охрани не є. Охрани не є. Не є нікого. Нігде нікого не є, всі повтікли. Ми на машину в Березному затримали. Чувачок. Я видів десь кудись. Вон він стоїть, і все. Значить, не є охрани. Нікого не є, все безхозно. То люди все безхозно. Прийшли... Я голова спілки ветеранської. Може, заберемо тут швидко хлопцям, відправимо в АТО. Просто Закарпаття, я знову прийшли, і нікого тут вже не є. Прикиньте. А позирайте, як файно, який трактор, бляха. То так би нам, блін, держі копав. У нас не сепари все вубили. А то, який трактор гарний. Далі подивіться, вони там викопали всю трубу з того боку. Там все розрито. Але дякувати Богу, прийшла поліція, в нас поліція, це видите, ми навіть не визивали, але то є добродії, якісь, кроме нас. Але тому, як видимо, то вони вже давно ту купають, але якось міліція то не виділа. Так вони розрили з того боку, все, з того боку і стоїть. Це вірок, вони, мабуть, фішкували, швидко так оперативно працювали. Фоткати техніку. Ну, місті з поліцією, тут швидко діло продвинемо. Не можуть до того догадати, злодюжки якісь. Однозначно, звичайно, поможемо всім, чим можемо. Не можуть якісь приходити ту ровенські, блатувати, все ким-то погрожувати. Може, це мало селянами поспілкували, не ту, і продавуть по 1000 гривень за метр трубу. Що не викупали, вже продавуть. По 17 гривень літр солярки, ну то швидкі знають. А далі доберемося послідовно, у нас інформації много, як то 6 заправки, тут вже нарахували, ми десь коло 46 заправок. Дало їм мало все розкрутити, а будемо тепер все дотормозити діло. Щоб вони про сепаратизм не розказували в Закарпатті, так будемо знищувати їхнє самофінансування того сепаратизму, блядь. Не наші. ВС, о, і тут ВС. Все Львовське, а де Закарпатське? Бачите, другі друзі? Але все що Львовське, самого... Не наші. Але нема нікого, нікого нема. Т-150-ка Закарпатська. Нікого. Т-150-ка Закарпатська. Так, Т-150-ка безномерна. Ага. А то ті балони, що тут, то ріжуть тут. Немає. То Закарпатська не є. Так, це наївно Закарпатська, так. Але позирайте, яка гарна, це такі збочинці в неї тут, ти видиш? Яку дівочку, мабуть, собі то вона. Я розумію, що можна оформити як нахід, правильно? А балони, та не видно, в списці тікали отсюда. Спішили. Може бути і так. Позирайте, тут все балони, гади, свіжо наколоті дерева, вони собі ту вечеринку хотіли устроїти, гадьониші. Ти видиш, як ми тут там їм палі? Так, от так-то. Ну. А на що пояснення, хлопці? Де ту є, фіксуйте та й все. Кулько можеш пояснення писав. Я? Так що, де, та давайте... Ви прийшли, виявилися так, пояснення. Та давай, конечно, звичайно, напишемо. Я, ну, давай. Пояснення, я писав заяву вже низько. А, я пишу пояснення, конечно. Я приїхав з Березної тут, доку я дивив, але дякувати Богу. Ну, що ж то дерево? Ми думали, ви не побудете дерево. Ай-яй-яй, конечно. Ну, все прекрасно. Просто чуй, каже, охрана я. Що? Каже, ні, що я охранник. Та ми думали, що ти охранник. Та може, то тепер був охранником, а тепер став поліцейським. Ну, откуда ми можемо знати? Ну, люди свідомі ставуть колись, ні? Правоцька організація Даса Закарпаття, Лалік помахає, а звідти залучить. От, ми об'єдналися і рухаємося далі. Так що, об'єднуйтесь діями, друзі, діями. Прийдуть гадьонищі сюди, получать ці зміни, на тому запитання закрите.